Осмислити події Другої світової війни і розповісти про них нащадкам. Такою була мета наукової конференції в обласній універсальній науковій бібліотеці. Серед запрошених – ветерани, військові та школярі. 1939-1945. Пам'ятаємо, перемагаємо. Під таким гаслом цьогоріч проходять усі урочистості з нагоди 70-річчя перемоги над нацизмом та Дня примирення і скорботи. Роль українців у Другій світовій війні неоціненна, попри те, що її прагнуть применшити псевдоісторики і радянські ідеологи. Радянська історіографія весь час приписувала перемогу російській армії в основному. Я хочу сказати, що на фронтах Другої світової війни зі сторони Радянського Союзу було 4 українські фронти, перший, другий, третій, четвертий, і там 60% було українців, і українців дуже багато загинуло. Загинуло 3,5 мільйони українців, 1,7 мільйона попали були ранені і повернулись інвалідами. Після звільнення України хто штурмував Берлін? Перший український фронт, другий український фронт, тобто українські фронти. А тепер більш ближче, а скільки полягло наших українців? На нашій Тернопільщині дуже багато полягло українців. Наприклад, Хмельницька область – це 400 тисяч, з Тернопільської області – 70 тисяч, значно менше. Житомирська – 400 тисяч, Вінницька – 200 тисяч, тобто мільйони українців загинули в цій війні. Підростаюче покоління росте з усвідомленням, що таке війна і як потрібно вшановувати воїнів. Мій прадідусь воював у лавах УПА, і я ніколи не забуду про його вклад. Ми, молоде покоління, повинні бути вдячні нашим прадідам та пам'ятати про них та бути вдячні за їхні подвиги.